Всім привіт. Ну що, таке треба мені сфрезерувати ж. Гірчицю то як посадив. Ну то як мотоблоком не вийшло, щоб зафрезерувати її так. То взяв ось бензокосу і зараз у три проходи її буду дрібнити. Ну і покажу, як воно виходить. Вот такой вот результат получается. Кошу лёскою, то что лёска хорошо перебивает его. Конечно, тверде уже для лёски оббиває дуже її. И часто приходится менять. Коса мгновенно нагревается, так как сейчас дуже жарко стоит, больше 30 градусов. Не очень таке удовольствие, так що тепер не буду допускати до такого состояния, щоб воно переросло. Ну все, продовжую, тоді будемо пробувати фрезерувати мотоблоком чи заорювати, не знаю, побачимо. Скосив я був гірчицю косою. Ну, вже время пройшло. Уже даже і подростав бур'ян зеленіє. Ну, мені якраз нормально. Думав, що мені робити. Чи фрезерувати, чи плугом запахувати її. Ну, і рішив таки я плугом. О, підцепив плуг. Так от. Зараз будемо його іспитувати тепер. Да, плугом буде довше, ну, я думаю, буде лучше. Також нацепив на передок груз, то що буду пахати на горку. Не з горки, а на горку. То що, якщо постійно з горки, то город буде під ту сторону постійно. Перекос іти буде сюди, отак. То рішив я таки, ну, хоч і на горку, ну, лучше буде, думаю. Раз на горку, раз із горки, тоді він буде постійно держатися уровень огорода. Ну що, зараз проходжу пару так, проходжу, і тоді вже покажу, як воно отрабатує там, що до чого. Звісно, жарко буде, гріться. Ну, заразом подивимося, як, до якого состояння він нагріється. Так, як установив я датчик температури, вгорі стоїть тепер. Радіатора, ну і показуватиме тепер точно його температуру. Ну все, пробуємо.
з грузом іде шикарно. Мотоблок на горку. Отак от. Ну, глибина, я скажу, прилічна. На камеру воно то не передає, ну видно ось оцей, як воно накидає. Ну, зараз воно саме буде лучше видно, як ще зроблю пару проходів. Тоді воно вже покаже точно, як воно його перекидає, цю землю і тому подобне. Плуг отрабатує, поки що все вроді би отлічно. Нагрівся мотоблок, зараз покажу. 78 показує зараз. Як буде вже 90, якщо нагріється до 90, то поставлю, хай тоді вичахає. Ну, зараз ще зроблю пару проходів і воно тоді покажу. Якщо буде вже мотоблок на горку буксувати, то ще на одну цепочку підніму вгору. Ну, я не знаю, як тоді буде. Може буде і мілкувато. Ну, зараз будемо дивитися. Так, зараз сестра буде пробувати орати. А ну, як в неї зараз вийде. А ну, давай. Четверту скорость включай. Четверту. Сцепління вижимаєш сразу сюди. І оцю скорость включаєш. А то ти далеко, ось сюди. Отак. І ось сюди. І тоді пускаєш і трохи підгазовуєш. Да, давай, вперед. Газу давай. Газу. О. Нормально. Зменшив чуть-чуть глибину для експеримента. Так як мені не треба дуже глибоко. Ну, зараз подивимося. Ще газу дай. Вроді би непогано, може і хватить. А може і мілкувато, не знаю. Подивлюся зараз. Це ще один проход зроблю, і воно буде видно. Так як на горку працюю. Ну, вроді би непогано, не знаю. Зараз буду наблюдати. Саме головне, щоб оцей верхній слой воно перекинуло. Отлично йде. Газу давай йому. О. Ну, зараз для експерименту з такою глибиною попробую на горку, як піде він на п'ятій передачі. Жара, звісно, здорова. І додав я такі глибини. Тепер проходи отлічні. Ну, звісно, на горку важко. Дуже важко. Риє тепер отак. Ну, я не знаю, як показати глибину тут. Так що, тут я пробував більше чуть-чуть. Тут вже пішов глибше. Ну, я думаю, глибше вже виварю. Да, там важче. Ну, потроху, я думаю, лучше перекидає, лучше закидає, ну і зрихлює.
землю. Доходжу до кінця, в кінці вже показує прохода 93 градуси. Поки доїжджаю назад, з горочки спускаюся. А, о, 92 показує. Ну я ж відключив вентилятор, не охлаждає. Так що показує 92. Так от. Вертаюсь назад, показує вже 88, отак примірно. Ну, жара стоїть. О, 38 показує температура. Зараз. Так, от тут состояние там он. Нагрілось. Ну, жарко. Ну, по чуть-чуть буду работати. Час уже тільки пройшов. Тут буквально, ну, не знаю, за яке время. Та вечором пройду, та завтра пройду. Ну, його можна вибрати і за підход. Ну, так як я більше жалію техніку, чим на скорость там іще щось, то я потихоньку, помаленьку, зараз, пізніше і виварю. Ну, все, буду працювати далі. Опускай пул! Сцепление, четверту, и давай, пішла. Газу. Стоп. Итак, перша така, если честно, неожиданна поломка. Даже дуже-дуже странна, як для мене. Переломилася он адаптер. Переломило ось на... Ой, на сварочному шві отут. Ну, якщо чесно, странна поломка, так як сестра сіла і не заглибилася, і нічого, і щось поламалося. Дуже-дуже странно це. Стільки я перевозив дров, стільки і грібся, і орав, і... Ну, хорошо, що все нормально, що воно... Що побачив, що не вдарило по ногах і тому подобне. Так що, буває таке, ну... Я ж кажу, ситуація... Якщо чесно, для мене неожиданно і не знаю чого і тому подобне. Фух, так що зараз відкручу і буду усилювати, заварювати. Ну, в общем, отакі от справи. Все, всім спасибо за просмотр, всім удачі і пока.